Для Михайла Малюги більярд був захопленням всього життя ще зі шкільних років. Свого часу він закінчив Київський державний університет імені Тараса Шевченка. Для нього більярд був як математичне завдання, де він розраховував траєкторії кожної кулі. Ще в грудні Михайло Малюга виграв турнір з більярду серед ветеранів баскетболу. А цей турнір, на жаль, був уже турніром пам'яті прекрасної людини, члена більярдного клубу «Академія» Михайла Малюги. Это человек просто уникальной судьбы. Это, я считаю, не оговорюсь, если скажу, это великий спортсмен. Михаил Иванович Малюга, можете себе представить, был чемпионом области по 7 видам спорта. Більярдний клуб «Академія» спільно з рідними та близькими Михайла Малюги започаткували цей турнір і мають на меті проводити його щорічно. Він також співпав з днем народження дружини Михайла Івановича. Я, звісно, дуже благодарна людям, які такий турнір організували, тому що Михайло Іванович був дуже достойним чоловіком. Він був победителем во всіх ділах, за які він брався. Батько мій дійсно унікальна людина. За життя я бачила різних людей, різні якості. Але оці особливі риси – це порядність як принцип. Це коли сказано слово, за ним одразу слідує діло. Взяти участь у більярдному турнірі пам'яті прийшли не лише члени клубу «Академія», а й приїхали з різних куточків області спортсмени, які добре знали Михайла Малюгу як спортсмена і порядну людину. Кожен турнір має своїх чемпіонів. Бронзові медалі отримали багаторазовий переможець ветеранських змагань Олександр Барановський та автор сюжету Сергій Богінський. А у фіналі Сергій Еверт переміг в напруженій боротьбі Віктора Сіранчука. Він і отримав переможний кубок. Встречаться нужно, помнить нужно, и то, что мы здесь посражались, как бы каждый хотел, конечно, в этом турнире тоже победить. И впечатления только самые приятные.